Вітаємо в темі дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Сьогодні водії швидких пікетували обласну раду перед черговим засіданням сесії. Причиною стала мала зарплата. Віталій Килимник, водій швидкої допомоги, розповів, що стало останньою краплею. Дивимось. У нас вчора був приклад, у нас за парканом 2 метри, наш колишній водій, вже земля йому пухом. І буквально вчора не було ні одної машини перебігти через забор, надати допомогу, тому що всі були в роз'їздах. 20 хвилин машина їхала з іншого кінця міста, яка звільнилася перша, щоб надати допомогу. 3-4 роки молодий хлопець, який помер. І лишилась маленька дитина. Він хотів в майбутньому, коли піднімуть, він хотів повернутися на швидку, але вже не повернеться. Про низькі зарплати водіїв швидкої допомоги та як вони можуть змінитися, поговоримо разом із Борисом Ткачем, начальником департаменту охорони здоров'я Хмельницької міської ради, та Юрієм Донюком, заступником головного лікаря Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Вітаю вас. Вітаю. Пане Юрію, Віталій Килимник розповів, що ось водій, він поїхав на заробітки. Взагалі така практика є дуже частою чи як? На жаль, ця практика зараз стає надзвичайно частою по відношенню як до водіїв, так і до медичного персоналу. Чому? Тому що в пошуках кращої долі наші працівники розраховуються з роботи і від'їжджають за кордон. І попрацювавши буквально декілька місяців за кордоном, він приїжджає, повертається назад на батьківщину і може вже на ті кошти, які він заробив за кордоном, буквально жити до року. Навіть не працевлаштовуватись. Тобто рівень зарплати за кордоном порівняно з нашим надзвичайно в рази вищий і кращий. Пане Борисе, скажіть, а про ситуацію з дефіцитом серед водіїв швидких допомог у місті Хмельницькому можна говорити якось? Насправді я сьогодні говорю не як начальник управління охорони здоров'я, як депутат обласної ради, тому що центр екстреної медичної допомоги – це є заклад обласного підпорядкування. І в нас в місті Хмельницькому такого, як швидкі допомоги міста, такого немає. Це всі належать обласному заходу центру екстреної медичної допомоги. А з приводу заробітних плат, насправді отакий низький рівень заробітної плати в галузі спостерігається на всіх рівнях. А в зв'язку з реформою первинки, пішовши перекос в сторону на первинці, вже заробітні плати підвищилися і в лікарів, і в медсестер. І в тих, скажімо, немедичних працівників, які працюють на первинці, вторинка, екстрена медична допомога, третинний рівень, спеціалізовані заходи. Як в медичних працівників, так і водіїв зарплати залишаються низькими. Ну і як сьогодні прозвучало на сесії обласної ради від одного з водіїв, тому що ми пояснюємо, що можливо реформа піде далі і зарплати підвищаться, але їм потрібно годувати сім'ї вже, а не десь і колись. Через те сьогодні пікетувальники звернулися до нашої фракції в обласній раді за підтримкою. І ми як могли, так підтримували цю ситуацію. Ну і я думаю, ми до цього ще дійдемо. Рішення обласної ради, якщо воно буде виконано, воно задовільнить всіх. До цього ми ще повернемось, а перед тим я хотів би запитати. Пане Юрію, а ось в коментарі йшла мова, що швидка їхала 20 хвилин і це стало причиною смерті, не встигла врятувати. А чи є така статистика по Хмельницькій області, коли швидку викликають ще до живої людини, але, на жаль, вона приїжджає тоді, коли людина мертва? Ну, якщо коментувати цю ситуацію, буквально вчора, позавчора, настільки величезний був пік викликів, що ті бригади, які на сьогодні працюють на лінії, не встигали їх вчасно доїжджати і надавати екстрену медичну допомогу. До прикладу, бували такі години, коли за годину надходить на диспетчерську до 30-40 викликів, а в нас зараз на лінії працює замість 18 бригад, 19 буває до 2-3 бригад ми скорочуємо. Чому? Тому що місяць такий, в якому на ставку потрібно дуже мало годин, і в результаті чого водії, медсестри, і фельдшера, і лікарі буквально за декілька
діб відпрацьовують потрібну кількість годин, і знайти заміну тому чи іншому працівникові вкрай важко. А тому ми йдемо на той крок, що на поточну добу скорочуємо кількість бригад, як я вже зазначив, на 2-3, і нагрузка на ті бригади, які залишились, зростає в відповідний відсоток. А це якось впливає на кількість таких випадків, коли просто не встигають людину врятувати? Ну, ці випадки поодинокі, але, на жаль, трапляються, і тому приходиться констатувати. Нещодавно також був резонансний випадок, який трапився в нас на вулиці Шевченка, коли бригаду чекали 20 хвилин. Це, знову ж таки, обумовлюється тими самими причинами, які зазначалися вище. А, напевно, є якісь стандарти? Скільки, взагалі, швидка повинна їхати до того, хто їх викликає? Зазвичай, згідно закону про екстрену медичну допомогу, на виклик бригада в місті повинна приїхати за 10 хвилин, в селі – за 20 хвилин. Але це якщо виклик належить до категорії екстрених. Якщо виклик належить до категорії неекстрених, бригада може відкладено до години їхати на цей виклик, тому що він не екстрений. Зрозуміло. Ще з весни почали звертатися до Хмельницької обласної державної адміністрації з проханням вплинути на зарплати водіїв швидких. Але відповіді не було. Про це нам розповіла голова первинних профспілкових організацій Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Алла Власова. Дивимось. Якщо водій приходить на роботу, він отримує зарплату 2928 гривень. Це той, що молодий водій, що приходить на роботу. І це, звичайно, на цю зарплату неможливо прожити, тому що водії працюють у складних умовах, несуть співмірно з цим фізичне, нервове, емоційне навантаження. Я написала звернення до голови Хмельницької обласної державної адміністрації Лозового. Пройшов місяць, відповіді нема. Значить, і я йому писала знову вихідний документ номер 38. 8.22.05.19 року. Зібрали підписи весь міський центр, це вся область, і фельдшера, і водії, і лікарі. Я передала, але відповіді нема. І як можна на сесії зрівняти, що він отримує, цей водій, дивиться на нього нещасний, отримує 3 тисячі гривень молодий і хірург. Підіть на операцію. Ви подаєте просто так на операцію, він третий. І як там можна, це ж кощунство, зрівняти зарплату водія, що він отримує 3 тисячі, і хірург 3 тисячі, а хірурги не бастують. Ну, ви мене зрозуміли. Яків Цоглевич, директор департаменту здоров'я Хмельницької ОДА, сьогодні повідомив, що у Вінниці водії швидких отримують 10 тисяч гривень, але їх дофінансовують із міського бюджету. Пане Борис, а можна так зробити в Хмельницькому? Точніше, не так. Чому в Хмельницькому не так? Про дофінансування з місцевих бюджетів. Обласний центр екстреної медичної допомоги, він є обласним центром. Через те він мав би дофінансовуватись до державного бюджету, з обласного бюджету. Міські заходи, які є в місті, вони дофінансовуються так само. Державного бюджету не вистачає. Дофінансовуються з місцевого бюджету. Я сьогодні на сесії наводив приклад, коли в березні місяці йшов страйк водіїв швидкої допомоги в Львівській області, сесія Львівської обласної ради прийняла рішення, вони виділили 30 мільйонів гривень саме на доплати працівникам швидкої допомоги. Вони виділили з обласного бюджету. Так. Через те і я закликав депутатів підтримати цю ідею і піти шляхом наших львівських колег. Причому виділені кошти були по 2 тисячі доплати водіям, по 2,5 фельдшерам і по 3,5 лікарям. Тобто, якщо ми зараз тільки підвищимо заробітну плату водіям, знову ж піде перекос, лікар, який більш кваліфікований фахівець, ну, в галузі медицини, може отримувати менше, як водій, і тоді наступний пікет нас очікують вже медики. От якраз директор департаменту здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації Яків Цоглевич, ми запрошували його до ефіру, але, на жаль, він відмовився. А проте він розповів, яким чином обласна рада вирішила дане питання, а ще похвалила екстрену службу.
Водії і наша екстрена допомога на протязі трьох останніх років отримують перше місце в нас в державі. Кваліфіковані, фельдшера, лікарі. Машин не вистачає, машини вбиті, раз, і зарплата сьогодні водія становить 4 тисячі гривень. Ясно, цих коштів не вистачає, і водії звільняються масово, їдуть в Польщу на роботу. Ми проголосували, створена комісія для того, щоб наблизити кошти з грудня, листопада ці, а потім на слідуючій на бюджетній сесії ми виділимо кошти, щоб закрити ті місяці ще. Тобто, але ви розумієте, що коштів в обласному бюджеті не так багато. Ми їх повинні звідкись забрати, щоб дати. Але попробуємо з медичної субвенції перерахунки зробити, щоб наблизити ці гроші з 1 липня. Наблизити з 1 липня? Так, так, можуть. Нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, і ви можете долучатися до нашої розмови, просто зателефонувавши в студію по номеру телефону, який бачите зараз на екрані. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, водії швидкої залишились раді такому вирішенню питання, чи є якісь інші пропозиції? Я думаю, якщо обласна влада піде на зустріч тим вимогам, які були сьогодні висунуті на сесії, то вони залишаться задоволеними. Але хотів би зазначити, що дійсно це питання, яке вже не потребувало вирішення не один рік. Тому що, як би там не було, бригада екстреної медичної допомоги – це єдиний, так би сказати, організм, який працює злагоджено в одному темпі, в одному ритмі. І коли, згідно постанови Кабінету міністрів, яка була прийнята декілька років назад, була прийнята доплата для медичних працівників в розмірі 20% за особливі умови і 20% за особливі умови, до 20% за особливий характер, то в цьому плані водіїв в той час обійшли, будемо казати, стороною. Питання піднімалось неодноразово на всіх рівнях, в тому числі на рівні і профспілкової організації, яка зверталася в обласні структури, на рівні комітетів Верховної Ради озвучувалися шляхи її вирішення, але, на жаль, ми констатуємо той факт, що до цих пір воно, це питання так і залишилося на тому рівні, що водії не отримували ті доплати, які отримували медичний персонал бригади. Пане Борисе, от питання вирішено тільки до кінця цього року. І наскільки я стало зрозуміло, і то вже в четвертому кварталі гроші на зарплати будуть забирати з інших направлень. Але що буде далі, от в січні? Ну, все-таки ми сподіваємося, що реформа галузі, реформа системи охорони здоров'я, вона буде йти вперед. Ми сьогодні проголосували за рішення, яким перетворюємо заклади обласного підпорядкування в комунальні неприбуткові підприємства. І в подальшому ці підприємства будуть підписувати договори з Національною службою здоров'я України і отримувати фінансування напряму від Національної служби здоров'я України. Відповідно до виконаної роботи. В даному випадку, якщо ми говоримо про швидку, відповідно до викликів, до наданої допомоги. Якщо так буде, тому що от тих 10 чи 12 тисяч, сьогодні звучало і 10, і 12 заробітна плата, яка в Вінниці, це не тільки за рахунок доплати з місцевих бюджетів, це за рахунок того, що Вінниця йде в пілотному проєкті по реорганізації швидкої допомоги, через те з бюджету державного лікарі, не тільки лікарі, працівники швидкої отримують десь близько 8 тисяч, і з надбавками з місцевого бюджету виходять отих 10-12. І у нас є всі реальні шанси вже з наступного року, з початку того року, долучитися до цієї програми, так? Шанси є, але, бачите, політична воля в країні, вона може змінюватися. У нас новий президент, ми очікуємо наступну нову Верховну Раду. Говорять такі на рівні чуток про вибори до місцевих рад. Через те, ну, якщо ніяких таких значних відхилень не буде, то будемо очікувати от таких от змін. Про те, щоб вирішити питання у такий спосіб, не вистачить обласного бюджету, сказав екс-голова Хмельницької обласної державної адміністрації Вадим Лозовий. А голова обласної ради Михайло Загородний наголосив, що раніше до ради з такою проблемою не зверталися. Дивимось. Звернення до Кабінету міністрів, до обласної адміністрації,
І та комісія, яка напрацювала абсолютно по всіх категоріях, тобто ми не виділяли тільки водіїв чи санітарів чи що, ми надали це звернення до Кабміну, до Служби здоров'я, про перегляд повністю сімки, документ зараз знайдуть, принесуть, я його підвозить, шановні мої. Тому ми сьогодні, чесно кажу, це можливо політично неправильно, але ми сьогодні перетягуємо на себе функції держави. Цим питанням має займатися держава. Ми завтра, якщо пожежу почнемо носити, у нас ніякого бюджету обласного не визначено. Сьогодні шлях вирішення на цей короткий період може бути єдиний. Це наближення медичної субвенції з четвертого кварталу на цей квартал. Будемо пробувати зробити це, але на вересневій сесії, я думаю, що буде напрацьовано, коли ми будемо мати додаткові якісь кошти в обласному бюджеті, треба спрямувати додаткові кошти на цю проблематику і закрити отой дефіцит, який ми зробимо наближення. Думаю, що ми, якщо будемо працювати конструктивно, дійдемо рішення. Якщо будемо повторювати те саме, що ми всі за народ, ну нічого нема пропозиції, то рішення не буде. А чому раніше ви не вирішили це питання? Таких звернень до обласної ради не було. Воно сьогодні вперше. І коли мені зараз там жіночка від профспілки каже, ми подавали там, тобто є різні повноваження, в нас путаються, що в цій будівлі працює дві різних установи. Є обласна державна адміністрація, обласна рада. В обласну адміністрацію такі звернення поступали. До обласної ради таких звернень не було. Тобто, от воно сьогодні є, от сьогодні ми починаємо займатися вирішенням. Пане Борисе, сьогодні Рада прийняла таке рішення, але чому вони не підтримали вашу пропозицію? Ну, тому що, по-перше, бюджетна сесія очікується десь аж на вересень місяць, тобто якісь додаткові надходження до бюджету і їхній розподіл планується аж на вересень. Тобто зараз не було бюджетної сесії, зараз ми не маємо таких чітких даних, скільки надійшло коштів в бюджет і якими можна розпоряджатися. Через те рішення, яке було прийнято, я думаю, що воно на даний час тимчасово влаштовує всіх. А взагалі, з приводу того, що говорив екс-голова ОДА, що коштів в обласному бюджеті не вистачить, звісно, на те, щоб закрити все, не вистачить. Тому потрібно ставити пріоритети. І заробітна плата працівників екстреної медичної допомоги – це якраз ті люди, які рятують життя, скажімо так, напередку, якщо говорити таким фронтовим жаргоном, то я вважаю, що це пріоритет. Якраз оце, якщо сьогодні бачили, коли йшов пікет, фасад обласної ради стоїть врештовані, фасад ремонтується. Фасад, між іншим, обласної ради не такий вже був і поганий. Як на мене, то коли думати про ремонт фасаду обласної ради і виплату заробітної плати водіям, то отут можна було ставити пріоритет. А все йде з одного бюджету, так? Ну, звісно. Пане Юрію, якщо ситуація із зарплатою не зміниться, як ви гадаєте, що буде далі? От якщо зарплат все-таки не буде? Я гадаю, що ми стоїмо на порозі великих змін в системі охорони здоров'я. Як зазначив вже напередодні Борис Васильович, ми очікуємо, що з наступного року фінансування буде здійснюватися Національної служби здоров'я. Крім того, ми будемо переходити всі заклади охорони здоров'я статусу бюджетних закладів, бюджетних установ, статус комунальних, неприбуткових підприємств, яких буде передбачатися контрактна форма оплати праці. Там поки що ми працюємо по тим наказам, постановам, які були прийняті в 90-ті, 2000-ті роки. Безпосередньо наказ 308-519, який визначає оплату праці усіх працівників бюджетної сфери. В майбутньому буде контракт, і в тому контракті буде зазначатися, яка зарплатня буде відповідного працівника, без прив'язки до якоїсь тарифної сітки. Тобто є бюджет закладу, і керівник закладу чітко буде визначатися з тим рівнем зарплати, який можна виплатити тим чи іншим працівникам в ньому. А вже хтось підрахував, скільки грошей потрібно дофінансувати, щоб покрити зарплату? Скільки це мільйонів гривень? Хтось знає? В Раді це не обговорювали? В Раді сьогодні це звучало. Звучало 2 мільйони на місяць. 2 мільйони на місяць. Так. Але це сума тих людей, за розрахунку на тих людей, які зараз працюють в швидкі, наскільки я розумію. Але якщо зарплату підвисять, то, можливо, стане більше водіїв.
І виходить, що все одно бюджет не буде розрахований на таку кількість водіїв. Над цим мають працювати економісти, провести розрахунки, підрахувати, наскільки можна підвищити заробітну плату і скільки це потребує видатків. Пане Борис, от ще Лозовий запевнив, що він вже звертався до Кабміну, є відповідне звернення від голови колишнього Хмельницької обласної адміністрації, але результату, як ми бачимо, зараз немає. Наскільки реально, що сьогоднішнє звернення Хмельницької ради, воно буде почуто в Києві і буде результат? На мою думку, це нереально. А що потрібно робити, щоб було реально? Нічого не потрібно робити. Потрібно все-таки з місцевого бюджету до кінця року дофінансувати, а з наступного року міняються умови оплати праці, умови контрактування і тому подібне. До проведення реформи якихось радикальних змін Кабінет міністрів робити не буде. Тобто виходить, що сьогодні акція, вона... Ну чому? Акція ж прийняла рішення про наближення коштів і впровадження доплат. Звернення до Кабінету міністрів, вони були неодноразові і не тільки від голови ОДА, були і від профспілок, і від громадських організацій, і від об'єднань медиків. Є петиції десь в електронному вигляді на сайті про підвищення заробітної плати. Мова йде зараз про те, що додаткових коштів в державі немає, через те ті кошти, які є, в майбутньому не будуть, ну, скажімо так, цільові напряму від держави до центру екстреної медичної допомоги відповідно до виконаної роботи. А ось ви кажете, що це питання вже так довго вирішувалося, і до цього було звернення до Кабінету міністрів і до інших органів центральної влади. Але чому вони не чують, чому вони не реагують на нас, на регіон? Ну, не можна сказати, що не реагують. В поточному році, в травні місяці, знайдено кошти для того, щоб профінансувати ті області, в яких ще не створена диспетчерська служба. Тобто зараз виділені кошти, в тому числі на нашу область, для того, щоб створити єдину оперативну диспетчерську службу. А в тих областях, де вже створені єдині диспетчерські, вони об'єднуються в один пул, але їм виділені кошти на придбання великої кількості автомобілів. Тому кошти є і знайдені, але поки що уряд визначив інші пріоритети. Це до створення у всіх областях, щоб у кожній області була єдина диспетчерська і буде єдиний центр, єдиний пул. Це Централь 103 в Києві буде, вона знаходиться, і до неї будуть підключатись по черзі всі області цими диспетчерськими. Крім того, ті області, які в пілотах, їм виділені кошти для закупівлі великої кількості нових санітарних автомобілів. А питання по доплатам поки що Кабінет міністрів відстрочив. А от Яків, пан Яків розказав нам в коментарі, що наші швидкі автомобілі швидкої допомоги наразі в неналежному стані. Можете прокоментувати, коротко розповісти? На сьогоднішній день у нас на оснащенні центру екстреної медичної допомоги більше 150 автомобілів. Тобто в нас є 100 бригад, але в нас повинно на лінію хоча б з цих 150 повинно бути 100 автомобілів. На жаль, приходиться констатувати, що в зв'язку з тим, що більшість автомобілів вичерпали свій моторесурс, вони постійно вимагають серйозних ремонтів, і тому деколи ми не можемо поставити на лінію достатню кількість автомобілів, щоб забезпечити всі бригади. Звичайно, це трапляється дуже рідко. Ми зараз проводимо велику роботу по поточному ремонту даних автомобілів. Якщо є можливість, ставимо на капітальний ремонт. Всі автомобілі оснащені повністю, в повній мірі гумовими, тобто шинами, паливно-мастильними в повному об'ємі забезпечені. А от дійсно, що парк, поки що ми повинні констатувати, що він старіє з кожним роком. В цьому році обласна влада виділила кошти на придбання одного санітарного автомобіля. Ми провели вже процедуру закупівлі і очікуємо, як тільки надійдуть кошти на наш рахунок, відразу придбаємо автомобіль, новий автомобіль Peugeot Boxer.
Пане Борисе, наостанок попрошу вас дуже коротко відповісти, а що потрібно зробити, ну, щоб поміняти парк автомобілів, щоб купити не один автомобіль, а 150? Для цього потрібні гроші, в першу чергу. І ці гроші можуть бути як і від державних, як від місцевих. Дійсно, коли ви говорили про дофінансування, допустимо, з міського бюджету, в нас в області є створені об'єднані територіальні громади, є районні адміністрації, які теж могли б долучатися до співфінансування такого потрібного закладу охорони здоров'я. Дякую. Ось на цьому наш ефір і буде завершений. Дякую нашим експертам, дякую глядачам та слухачам за увагу. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про низькі зарплати водіїв швидкої допомоги та як вона може змінитись вже найближчим часом. Залишайтесь здорові, гарного вам вечора та до зустрічі у наступній темі дня.